Вітаю, вітаю, дорогі друзі! Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таку цікаву тему, як ризик. Ну і взагалі, що це таке ризик і навіщо люди ризикують? Чи це корисно, чи це навпаки може чимось зашкодити людині? Ми сьогодні і будемо дізнаватись. Настя, як ти гадаєш, що таке ризик і взагалі для чого людина ризикує? Ризик – це коли людина боїться того, але вона робить, тому що це цікаво, і, але коли ти пригаєш з моста чи з літака, то ти ризикуєш, але ти боїшся. Тобто, якщо ризикуючи, ми можемо, ну, це взагалі страшно, так, ризикувати іноді. Ну, а якщо, наприклад, брати до уваги те, що якщо тобі пропонують прийняти або взяти участь в якійсь олімпіаді або в якомусь змаганні, ти вагаєшся і все ж таки приймаєш це рішення. Ну, і якщо ти ще виграєш, то це взагалі, як ти вважаєш, чи це ризикована справа, чи не ризикована? Чи, може, краще треба було відмовитись від такого? Чи варто відмовлятися, чи, навпаки, треба брати і робити? Треба робити, тому що треба перебороти. Так, а скажи, будь ласка, чи ти колись у своєму житті ризикувала якісь щось, приймала якісь рішення такі ризикові? Ні. Поки що ні, напевно ще, а можливо навіть і приймала, але ти просто-напросто забула. Ну, а власне про ризик, що ж це таке ризик і що взагалі думають наші телемалята, ми зараз і подивимося. Ризик – це така ріда. Ризик – це коли ти рискуешь, если, к примеру, тебе попалась змея, то ты рискуешь ее взять на руки. Риск, я не знаю, что это. Это какой-то праздник, когда все люди едят рис. Из чего? Это еще из-за и фруктов, блендер, загружает, там все загружается, кулкается и все. И готово еще, и можно есть. А риск – это когда вот один человек не хочет, а другой рискует собой. Чтобы знать, что получится из этого. А, например, спрыгнуть с окна – это, ну, это первое, ну, ты можешь не разбиться и разбиться. Ну, с четвертого или с третьего. Это как бы то и то. Можно рискнуть и не сделать домашнее задание. Это был самый большой риск, какой у меня был только в жизни. Это написать подсказку на английский и не сделать домашнее задание. Лучше делать все нормально и не рисковать. Я люблю рисковать. Дійсно, ризикуючи, ми можемо дуже багато чого зробити і потім навіть і не жалкувати про те чи інше, якщо ми це дійсно зробимо правильно і потім ще отримуємо таку насолоду від цього. Ну, а власне, навіть ще є такі професії, котрі також, ну, передбачають так, якийсь певний ризик. До речі, про професії. Сьогодні у нас така цікава професія, як хлібороби. Хто такі хлібороби і кого можна віднести із професії до хліборобів? Як ти вважаєш? Хлібороб – це така людина, яка випікає хліб або його робить. Та хліборобом можуть комбайнер, пекар. Так, тобто всі ті люди, котрі роблять хліб. До речі, хліб, як ми знаємо, проходить дуже великий шлях, і його над ним трудяться, ну, дуже багато таких трударів, таких як комбайнерів, трактористів, сіячів, орачів, пекарів і всіх тих, хто, власне, збирає, підготовує і, власне, займається приготуванням хлібу. І от поговоримо зараз про таких цікавих діячів, як комбайнерів. Що це за люди? Комбайнери – це працівник, які спостерігають за
врожаї та його збирають. Так, дійсно. Тобто вони працюють на такій спеціальній техніці, як комбайн, і вводячи цей таку техніку, вони збирають урожай, зерно і інші такі злакові культури. Ну і працюють вони, звичайно, на полі. Як вважаєш, а бути комбайнером складно чи ні? Так, тому що треба все зібрати весь урожай на полі. Так. Це дуже складно, і для цього, мабуть, потребуються дві години та більше. Звичайно, ти абсолютно права, оскільки комбайнери, коли косовиця або взагалі йде на полі, ну, збирають урожай, насправді комбайнери працюють там декілька днів, а то навіть і тижнів, аби зібрати весь урожай. Ну, а докладніше про цих працівників ми зараз і дізнаємося. Діти, чи бачили ви поля, на яких зростає зерно? Вони дуже великі. Інколи дивишся і краю не бачиш. І за тим полем, аби були жнива, потрібно доглядати. Спочатку орати, потім засівати, косити. Раніше наші пращури робили все власноруч. І це було дуже важко і вимагало чимало сил. Сьогодні існує спеціальна техніка. Чи бачили ви комбайн? Він збирає зерно, а потім висипає його до вантажної машини, яка потім зерно відвозить до складу. А водіїв, що керують комбайном, звуть комбайнерами. Велика відповідальність лягає на плечі цих працівників улітку та восени, коли дозрівають поля. І за декілька тижнів необхідно виконати величезну роботу, встигнути зібрати урожай, щоб він не пропав. Буває і таке, що зранку до вечора комбайнери проводять у полі. Погодьтеся, не так і легко бути за кермом під час сильної спеки. Тому професія заслуговує поваги та шани. Адже каші, хліб чи печиво, котрі виготовляються із зібраного зерна, ми вживаємо чи не щодня. Ну, дійсно, як бачимо, дуже багато людей працюють на полі або і взагалі за його межами. Тобто, поки збираєш зерно, урожай, ми ще мусимо потім його переробити, це зерно, на борошно, із якого, власне, потім і випікаємо булочки, пиріжки, бублики і цей же ж самий наш хліб. А що ж ти знаєш, хто ж займається, власне, випіканням цих всіх хлібобулочних виробів? Мабуть, пекар. Мабуть, не мабуть, а так, це пекар. Що це за фахівці такі і як взагалі вони випікають хліб? Це така, ну, це працівник хліборобського виробництва та хлібобулочних виробів. Так, і як ти гадаєш, чи вони власноруч замішують тісто? Скільки тісто місити цілий день? Це ж уявляєш собі, це скільки треба все місто нагодувати хлібом? В місті проживає дуже-дуже багато людей. Як пекарі справляються з цим всім і на всіх от виготовляють хліб щодня? Іноді одні виготовляють хліб, а іноді є спеціальна машинка. Так, техніка. Зараз, якщо раніше люди власноруч так замішували тісто, все вони випікали у духовці, то зараз існують такі собі великі духові шафи, які, власне, куди поміщають дуже-дуже багато короваїв, хліба, пиріжків, булочок і, власне, випікають не в одному екземплярі, тобто дуже-дуже багато їх потім виходить. А як ти гадаєш, бути пекарем цікаво? Ні. А чому не цікаво? Навпаки, це ж скільки треба любові вкласти в цей хліб, аби його зробити якомога хрусткішим, м'якішим і взагалі смачнішим? Тому що цілий день сидіти та працювати, і в тебе, мабуть, не вистачає. Не вистачає сили, напевно, так? Ну, можливо, пекарі вони також і відпочивають. А як це вони роблять і взагалі, хто такі пекарі, ми зараз і довідаємося. Час
часто проходячи повз кіоск чи магазин, ми відчуваємо аромат свіжої випічки. Або щойно спечений хліб з хрусткою скоринкою так і підвищує наш апетит. Як гадаєте, хто ж заповнює крамниці цими різноманітними смаколиками? Булочки, хліб, бублики, пиріжки – все це є заслугою пекарів. Ці фахівці здатні створити з борошна не тільки різні вироби, а й смачні. Перші пекарі вже з'явилися дуже-дуже давно, коли ми із вами, а також наші прапрабабусі та дідусі не народилися. Тисячі років тому вперше люди почали звертатись до послуг пекарів. Певно тому, що вони робили хліб та здобу краще за інших. Пекарі віддають тепло своїх рук і сердець, замішуючи тісто для випічки. Вони мають бути терплячими та дуже уважними, аби хлібець не був гливким або навпаки – підгорілим. Раніше пекарів дуже цінували та поважали. Та й було за що. Робота не з легких. Не вірите? А ви спробуйте місити тісто зранку до ночі, а потім формувати з нього булочки. У вас і руки, і ноги, і спина болітимуть. Сьогодні існує чимало кухонної техніки. Духові шкафи, мікрохвильовки і навіть хлібопічки. Вони, звісно, допомагають пекареві, але не роблять все за нього. Пекарі працюють щодня, щоб ми кожного разу отримували свіжий смачний хліб та булочки. Ну і як бачимо, хліб має дійсно таке дуже-дуже багато історію. І, власне, те зернятко, яке народжується на полях, воно і проходить дуже довгий шлях до того ж самого хлібу. Тож, малята, коли ви будете купувати якусь певну випічку, ви згадаєте про те зернятко, про цей хліб, та й, власне, про тих, хто його виготовляє. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, далі на вас чекає мультфільм. І до наступних зустрічей! До побачення!